нас зараз є чудова можливість представити вам чеського виробника Хокстер і показати топку в дії, яка називається HK78x57. Ця топка має велике оглядове скло. Топка стальна, футерована шамотом, що допомагає їй мати високу температуру спалювання і хороший коефіцієнт корисної дії. Топка має 12 кВт потужності при 210 кг своєї ваги. Топка має вторинний допал і систему чистого скла. Також ця топка є герметичною, що ми можемо перевірити за допомогою перекриття подачі повітря. Коли ми перекриваємо подачу повітря, ми бачимо, що топка призупиняє своє горіння і практично перестає горіти. Коли ми відкриваємо подачу повітря, топка розгоряється і ми бачимо вверху систему допалу газу. За допомогою системи допалу газу ця топка досягає коефіцієнту корисної дії 80%. Топки компанії Хокстер можна комплектувати світлим шамотом або темним шамотом. Також в комплектації топки можна використовувати або сталевий теплообмінник, так як в даному випадку. Також є можливість комплектувати її чавунним куполом, коли ми використовуємо цю топку в системі гіпокаус, або акумуляційною масою, коли ми хочемо максимально зберегти тепло від цієї топки. В кожній топці Хокстер є можливість комплектувати подвійним склом. Комплектація подвійним склом відбувається для того, щоб коли ми хочемо вибрати топку з великим гарним оглядовим склом в невеликій кімнаті, то тоді ця кімната буде перегріватися від інфрачервоних випромінювань. Коли ми топку комплектуємо подвійним склом, то тоді основна кількість тепла переходить через корпус топки, а інфрачервоні випромінювання через скло йдуть мінімальними. Дуже важливою перевагою компанії Хокстер є дверний профіль, який вони використовують у своєму продукті. Дверний профіль є складної форми, за допомогою чого досягається його максимальна жорсткість та температуростійкість. Також цей профіль має посадочне місце спеціально для керамічного шнура, який робить топку максимально герметичною. Безпосередньо мене вразив технологічний підхід компанії Хокстер до виготовлення свого продукту. Ми це можемо спостерігати на зварних швах цієї топки, на метизах з антикорозійним покриттям, на ручці, яка виготовлена спіральної форми для швидкого охолодження. Також ми це можемо перевірювати на ході подачі повітря. Ми бачимо, наскільки легко вона регулюється і плавно ходить. Сталь покрита керамічною фарбою, яка витримує високі температури, а крім того, вона не випаровується і не виділяє шкідливих речовин. При випробуванні топки компанії Хокстер, а безпосередньо в даному випадку HK78x57, сподобались такі фактори. Що бездоганно працює система чистого скла. Я бачу, що топка горить при максимальному коефіцієнті корисної дії. Шамот завжди залишається чистим, скло завжди залишається чистим. Топка чудово регулюється, топка має гарний естетичний вигляд. І, на мою думку, цей виробник є одним з найкращих виробників на європейському ринку. А також безпосередньо цей продукт є одним з найкращих продуктів. Я собі придбав таку топку, щоб вечором сидіти біля неї, спостерігати, як гарно горить вогонь, а також отримувати тепло і задоволення від цієї топки. Компанія Теплокран спеціально для вас змонтувала дану топку Хокстер HK78x57 у місті Івано-Франківськ, вулиця Галицька, 105, куди ви зможете в будь-який момент завітати та перевірити якість роботи цієї топки, а також звернутися за технічною консультацією та розрахунками до наших спеціалістів.